Це останнє тренування кікбоксера Хмельницької ДЮ США «Буревісник» перед змаганнями. Відбір юнаків та дорослих у збірну області, які далі будуть представляти збірну області з кікбоксингу на чемпіонаті України в Одесі, який буде 14 березня. Потрібно, щоб спортсмен провів хоча б 2 поєдинки, тоді вже можна до нього дивитися і вести його на чемпіонат України. До змагань готується Ярослав Сабар, призер Кубка світу, призер чемпіонату світу. Спортсмен каже, що хвилюється вже менше. Ще не хвилююсь тільки перед такими, як чемпіонати, якісь чемпіонат України, Кубки Європи, світу. Там ще є хвилювання. А якщо якась область або Україна, то трохи вже менше. Де немає такого мандража. Брат Ярослава Костянтин Сабар, багаторазовий призер чемпіонату України, також готується до цих змагань, бо має наміри потрапити в склад збірної команди області і брати участь у чемпіонаті України. Чемпіонат області розпочнеться завтра в 11-й годині в Хмельницькому. Андрій Гуменний, Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.